На в'їзді у Шацький національний природний парк облаштували пост Венське. Тут спеціалісти чергують цілодобово, збирають екологічний податок. Береться плата за відвідування Шацького національного природного парку. Ми їдемо на роботу, хлопці. А куди на роботу? На міст. Ремонтуємо моста на цьому, за Шацьком зразу. Я зрозумів, щасливо. Якщо з цього буде насправді, типу, буде прибирати щось туди, порядок супер. Якщо беруть, то що убирати треба ж. Кошти людям треба платити. Пост працює з 15 травня по 15 вересня. За відмову від оплати за в'їзд відповідальності немає, каже працівник Нацпарку Тарас Юрчук. Закон України про природно-заповідний фонд, зокрема стаття 47, згідно якої національні природні парки можуть встановлювати плату за відвідування території. Це 30 гривень за автомобіль легковий і 5 гривень за дорослого пасажира за день відпочинку. Мікроавтобус 40 гривень, вантажний 50, автобус також 50 і мотоцикл 25 гривень. Не береться оплата з місцевих жителів, учасників АТО, інвалідів, дітки неповного літа. Цього року відпочивальники сплатили орієнтовно 10 тисяч гривень, каже директорка Нацпарку Марія Христецька. Кошти використовуються на благоустрій та обслуговування, санітарний стан усієї території парку. В попередньому році, у 2020-му, було зібрано 1 400 000 гривень. Це, звичайно, побило усі рекорди, тому що це найбільша сума, яка була зібрана за усі роки. У 2019 році було зібрано 850 тисяч. На відпочивальників чекає ще один податок – туристичний. Його встановлює місцева громада. Туристи не платитимуть ці гроші напряму, їх включають у вартість проживання підприємці. Цього року вартість за день перебування на відпочинку – 6 гривень. Гроші спрямують на розвиток інфраструктури та промоцію краю, каже селищний голова Сергій Карпук. Середні туристи відпочивають 5 днів, хтось більше, хтось менше – це 30 гривень. Це вартість напою сьогодні на пляжах нашої громади. Кожна людина, яка сьогодні здає власне нерухоме майно, вона є посередником. Для того їй треба мати відповідний квет зареєстрований, далі вести журнал і в кінці сезону сплатити туристичний збір. Включити в калькуляцію своїх послуг до проживання, додати за день 6 гривень, я думаю, це небагато. І в кінці сезону сплатити і подати декларацію. Це офіційно, легально, визначено законодавством. Підприємці, з якими ми поспілкувалися, туристичний податок коментують так. Більша половина платять, наприклад, там, хто типу, є їх свої і підприємця, і вони платять податки. Хто не платить, хто в кого як виходить. А як ви особисто робите, як плануєте робити? Ну, ми поки що не платили, а там вже на даний час будемо бачити. Це нормально, туристичний збір тим більше лишається в місцевому бюджеті. Прекрасно, хай наповнюється місцевий бюджет і гроші витрачаються на місці. Хай робляться дороги, поліпшується інфраструктура в селі. Я тільки за. Платники податків матимуть промоцію, каже спеціалістка відділу туризму Ірина Хвисючик. Розробляється сайт, на якому ми плануємо показувати підприємців, які дійсно платять податки, і рекламувати їх, дійсно давати їм рекламу. Тобто це не тільки ми там на сайті помістили, а в соцмережах розповідати про них. Приїхали сюди вперше, обрали за допомогою просмотру YouTube-блогів по Україні взагалі класно відпочивати. Є багато місць, які дуже цікаві. Майже кожен рік приїжджаю сюди з батьками, з родичами. Подобається краєвидами, озером. Свіже повітря, будинки прекрасні, все гарно дуже. З Волині, з Львова дуже багато туристів, ось. Ще з Тернополя приїжджають, взагалі багато з різних куточків України. З-за кордону зазвичай більше приїжджають білорусів, раніше приїжджали поляків. Ось так само приїжджали італійці, французи, естонці. Ми з Германії приїхали, біля Гамбурга живемо. Ми з Німеччини приїхали, біля Гамбурга живемо, вже третій день тут. Нормально, класно. Із початком пандемії кількість туристів, які відвідали Волинь, зменшилася. У Шацькій громаді кількість відвідувачів зросла. У 2020 році 200 тисяч людей, які офіційно переїхали через два поста в Шацький національний парк. Було 150 тисяч. Загалом по області до пандемії надходження до бюджетів усіх рівнів складали 186 мільйонів гривень. Під час пандемії у 2020 році ці надходження склали всього-навсього 1 200 000. Топ-5 магнітів нашої області – це саме Луцьк та його околиці, це Олика, замок Радзивилів, Любашівщина, селище Сваловичі, люди їдуть на сплави в Національний парк Прип'ять-Стохід і, звичайно, Шацьк та місто Володимир-Волинський. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Павло Мельничук. Новини на Суспільному. Волинь.